Нам зараз кошти ще ставлять біля бочки цієї пекельні. Вони ще будуть хвилин 10. Кошту саме, ну не ту. Глушим, велику. Дошку велику. Добрий день, з вами Андрій, ваш любимий. Ми ведемо свій стрім від спільне бачення, від наших сісік, де зараз тренується правий сектор. Кожен день вони тут тренуються. Мене вже алергія на гетті бабахи. Ну, треба трошки гумору. Я сам веду, що мені робити. Thank you.
Правый сектор!